З нагоди початку відновлювальних робіт рабин Запорізької єврейської громади Нохум Ерентрой прочитав поминальну молитву. Потім над старовинним цвинтарем пролунали трубні звуки – своєрідний заклик до пращурів, який єврейські священнослужителі зазвичай роблять напередодні Нового року. Зараз Нохум Ерентрой просив мертвих допомогти живим здолати страшну хворобу, що вразила весь світ – коронавірус. Сьогодні на кладовищі 23 відновлені кам'яні надгробки. На них чітко проглядаються написи на івриті – рік народження та смерті, а також епітафії померлим. Деякі записи вдалося розшифрувати. Вже сьогодні, повідомив рабин. У них, як правило, підкреслювалися доброчинності померлого. Останнє поховання датоване 1929 роком. Дві сім'я. Сім'ї, які лежать тут. Правнуки двох родин, котрі тут поховані, зараз проживають в Ізраїлі. Представники однієї з родин, Шухманів, самі відгукнулись, коли дізнались із інтернету, що у Запоріжжі почали відновлювати цвинтар. Друге прізвище – Леменчук. Їхні надгробки добре збереглися. Зараз продовжуємо шукати інших нащадків. Ми бачимо, що багато могил пограбовано, але за єврейською традицією в труну до померлих ні ніколи не клали ані золотих, ані срібних речей. Просто замотували їх у спеціальну тканину. Тому хочу зазначити, що красти тут нема що. Будемо відновлювати цей цвинтар і віддавати шану своїм пращурам. Оці руки на надгробку означають, що професія священнослужителя коана передавалася по роду із покоління в покоління. Типовий єврейський пам'ятник виконаний у вигляді зрізаного дерева. Цей символ означає перерване життя. Про занедбаний єврейський цвинтар торік представникам громадської організації «Ритон» розповів запорізький історик Віктор Філас. Тоді ж виникла ідея відновити старе місце поховання, каже голова об'єднання Ганна Головко. Коли ми побачили його вперше, це були декілька звалених надгробків. Не видно було стільки, як видно зараз, що вони пограбовані. Ми звернулися ще в грудні минулого року до єврейської общини, а далі за планом діяли до того моменту, от поки не отримав фінансування і підтримку від тієї ж самої єврейської общини, дозвол сільради і почали роботи. Ґрунт дуже важкий. Ми знайшли ще дві стели і плиту, яких не було видно, вони були скинуті в ями. І зараз вони теж от у нас одна залишилася, яку ми не можемо підняти, і розраховуємо дуже на допомогу техніки. У середині 19 століття в Запорізькому краї було створено 17 єврейських колоній. Основним видом їхньої діяльності було сільське господарство. Ті, які проживали в Олександрівську, зокрема у поселенні Розенталь, працювали на меноніцьких підприємствах, торгували предметами ужитку та практикували дрібне ремісництво. Представники саме середнього класу і були поховані на цьому цвинтарі, розповів Віктор Філас. Тут, в Верхній Хортиці, існувала, скажімо так, дуже потужна ремісницьке поселення євреїв. На відстані 100 верст від Верхньої Хортиці було організовано всередині 19 століття єврейські землеробські колонії. І ці єврейські землеробські колонії, які, як їх називали, Юденплан, вони були, скажімо так, підопічними для хортицьких меноніцьких колоній, тому що за, скажімо так, думкою влади тодішньої графа Кисельова, який очолював Міністерство державного майна, німці-меноніти повинні були євреїв-колоністів навчити господарювати. Нещодавно ритонівці разом із представниками єврейської громади подали заяву до Запорізької обласної інспекції з охорони культурної спадщини щодо надання цвинтарю статусу нововиявленої історичної пам'ятки. А поки тут тривають роботи з підняття та укріплення плит та надгробків, а також очищення та розшифровування написів на них. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.